Ну що, шановні ходячани, цей рік для нас приніс багато доброго, багато позитивного. Ну, наприклад, у нас виявилась найкраща в районі школа. Ми виявилися найкращі спортсмени в районі. І багато-багато іншого. Що нам 2019 рік принесе? Та тільки позитив. Тільки запал, тільки енергію, і ми ще більше будемо з вами розвиватися. Будемо брати участь у змаганнях, будемо перемагати. У нас найкращі дітки, які виступають, завойовують перші місця, перемагають не тільки в районі, а й в області, в Україні і навіть на міжнародній арені. Тож, шановні, 2019-й – це рік змін, і, повірте, вони будуть позитивні. Я вірю, що 2019-й рік – це буде початком розквіту нашої громади. Уже спільної громади разом із сусідами. До речі, сільський голова села Лесик Бас Микола Федорович передавав вам щирі вітання. Він, на жаль, не може тут бути присутній, тому що і в нього в громаді свято сьогодні, в цей же час, він вітає свою громаду. Особисто кожному я хочу побажати, щоб у вас були міцні родини, любов і в серці, і в душі. І щоб 2019 року збулися майже всі мрії. Як сказав вчора один сільський депутат, на 95%, а 5% – це хай залишиться цих мрій вам на майбутні бажання. Отже, шановні, будьте щасливі, будьте здорові, будьте любимі. І хай в нашій державі буде мир. А ми зробимо все, щоб ми були теж щасливі, мирні, класні і жили в достатку і з любов'ю на серці. Шановні, завтра уже о 23:59 не забудьте загадати свої найсвітліші бажання. І повірте, от якщо ви загадаєте, дуже захочете, вони збудуться. Вони від вас нікуди не втечуть. Тому, шановні, думайте про добро, і добро до вас вернеться. З наступаючим вас, шановні!